Аби у кожній лікарні людина могла отримати вчасно і якісно послугу реабілітації, не тільки фізичної, а й зараз вкрай актуальної психологічної. Програму «Швидке одужання» презентували в Ужгороді. У нас ціль одна – відновити людину, відновити нашу Україну і швидше перемогти. Прогностичність та пацієнтоорієнтованість – індивідуальний підхід, закладений у суть програми. Інноваційні дослідження про вплив мікробіомів – це бактерії шлунково-кишечного тракту – на психічне здоров'я представили науковці УЖНУ. Проваджує у всьому світі, в тому числі і в Україні, на додаток до доказової медицини, про яку ми вже знаємо, персоніфіковану медицину, персоніфіковані підходи. Власне, це зумовлено тим, що кожен із нас є дуже індивідуальним. І одні й ті самі методи, скажімо, навіть при одному і тому самому захворюванні можуть допомогти одному пацієнту, а іншому не допомогти. А ми тут з вами маємо ще й особливий виклик, тому що це психологічне здоров'я. Завдання науковців при дослідженні – виявити власний мікробіом кожного пацієнта, який і сприятиме швидкому його одужанню. У нас проведені перші дослідження, у нас є біомаркери українців, тому що ми розуміємо, що композиція мікробіому українців буде відрізнятися від композиції мікробіому, ну, наприклад, французів. Бодай тому, що у нас різна історія, різна їжа, різні старі друзі, різна генетика, різна епігенетика. Сигнальні мікроорганізми ми вже почали виділяти в наших військових. Не нашкодити – такий принцип закладений у програму. Концепт базується на корекції мікробіому під конкретного пацієнта для досягнення більш ефективного лікування і більш швидкого одужання. Маємо технічні умови, напрацьовані на препарати наші, авторські, які можуть поправити оці мікроорганізми і поправити в ту сторону, в яку нам потрібно. То іншими словами, коригуючи наш кишечник, мікробіом слину, ми можемо, скажімо, поправити психологічне здоров'я і допомогти одужанню. Також йшлося про вплив психосоматики на швидке одужання пацієнтів. Наразі у фокусі науковців перші 10 осіб, яких обстежують і досліджують на базі міської лікарні. Метою дослідження є виявлення взаємозв'язку між їхніми когнітивними порушеннями, тривожно-депресивними розладами, навіть посттравматичним стресовим розладом та наявністю патологічного мікробіоту кишечнику. Оцінка можливості корекції цих розладів за допомогою впливу на мікробіом шляхом корекції за допомогою фармабіотики. Акцент науковців на симптоми посттравматичного синдрому, зокрема, вивчення різних психічних розладів у людей. Наше завдання тепер – зрозуміти цю залежність психосоматики, психологічного і соматичного. Тобто, якщо вплив мікробіом буде покращувати психологічне здоров'я, ну, уявіть собі, да, це може пришвидшити одужання будь-якого пацієнта, фактично, да? А щодо у нас психологічних розладів, ви бачите, що як мінімум стрес кожен з вас відчув. В тому чи іншому випадку стрес відчули всі 24 лютого. На даний момент у нас збільшується кількість і різновиди всяких ментальних порушень. Програма стартувала кілька місяців тому. Триватиме дослідження орієнтовно рік, аби набрати достатньо даних і вивчити, як скерувати мікробіом для запуску механізму швидкого одужання пацієнтів. У результаті очікують, завдяки вживанню препарату мікробіому, час реабілітації може скоротитися на 25-30%.